Місто у жалобі. Сьогодні прощаються з черговим героєм України, який віддав своє життя у боротьбі з російським ворогом. Русин Василь Васильович народився 14 грудня 1986 року. На 36-му році життя його молоде та перспективне майбутнє обірвала злощасна війна. Чоловік був солдатом. Стрілець стрілецької роти 135-го окремого батальйону територіальної оборони. Загинув 19 червня 2022 року, захищаючи батьківщину та всіх нас від підступного та безжального ворога. Родина, друзі та всі, хто знав чоловіка, прийшли провести у останню путь чудову людину, хороброго воїна та захисника. Він гідно служив країні, захищав свою землю та беріг найцінніше – віру у нашу перемогу та життя українських дітей у вільній та нескореній країні. Чин похорону та прощання з полеглим героєм відбувся в Кафедральному соборі Різдва Божої Матері. Війна забрала тисячі невинних життів. Військові гинуть смертю хоробрих, захищаючи батьківщину на передовій. Кожен з них – герой, і пам'ять про них вічно житиме, адже ціною власного життя вони захищають наші.